Це по бажанню. Скільки долучиться до справи, стільки ми будемо всіх записувати. Ми будемо, якщо буде багато, тому що ми знаємо, що зараз пішов ажіотаж, і всі пишуть, всі хочуть, то ми, може, зменшимо трошечки час на фотосесію. Думаю, за 15 хвилин ми зробимо гарні кадри для діток, і це все йде на благодійність. Всі кошти, зібрані під час акційної фотосесії, будуть передані діткам.